Оновлена бібліотека в мікрорайоні Горяни вже місяць приймає відвідувачів. Ремонт закладу розпочався 1 листопада. Ми почали поточний ремонт, змінили були вікна, двері, перемалювали були стіни, оновили наші стелажі. І, в принципі, це приміщення оновило свою форму, оновило свою зону для комп'ютеризації і чекає своїх нових відвідувачів. Відтепер для відвідувачів бібліотеки доступна інтернет-зона. В закладі є два комп'ютери та Wi-Fi. Також оновили книжковий запас. Оновлення відбувається кожного року або з центральної міської бібліотеки, або міська рада виділяє кошти на оновлення книжкового фонду. Тобто оновлення відбувається постійно. Бібліотека існує ще з 50-х років 20-го століття. В 2012 році жителі мікрорайону відстоювали її, побоюючись закриття. До цього закрили ряд закладів – сільський клуб, місцеву амбулаторію, філіал бібліотеки номер 1 міста Ужгорода та поштове відділення Укрпошти в мікрорайоні Радванка, розповідає юрист Василь Попович. В 2016 році провели ремонт, відреставрували будівлю ззовні та зсередини. Однак в 2018 році з'явилася інформація про закриття закладу. Жителі Горян писали звернення, збирали підписи, щоб зберегти бібліотеку. Будівля соціальної інфраструктури. Тому ця будівля є тим основним елементом, яка, я можу сказати, цивілізацію жителів наших мікрорайонів і слугує не тільки за примисленим функціональним призначенням, це відповідно бібліотека, люди відвідують відповідно з метою отримання якоїсь нової інформації. Зокрема, багато пенсіонерів приходять сюди безкоштовно, отримують літературу, читають газети, і відповідно зараз діти можуть спокійно приходити, навіть навчатися онлайн-грамотності, допомагають працівники бібліотеки і проводити безпосередньо заняття. Будівля потребувала реставрації близько 20 років. Десь з 2000-х років до 2019-го вона в такому стані була, практично і в аварійному. Один раз було проведено часткове ремонт, це укріплення задньої стіни і фасад пошти. Це було орієнтовано 18-19 роки, тому що воно було в аварійному стані. Але бачите, вже орієнтовно з листопада минулого року був проведений вже достатньо такий капітальний ремонт, і воно слуговує зараз у тому вигляді, якому воно, ви бачите самі. Навесні реставрації бібліотеки продовжиться. За словами завідувачки Катерини Гартавер, планується оновлення фасаду та дороги біля будівлі.